У бібліотеці. Лідія Повг. Маріє Петрівно, чи є у вас казка? Казка про царівну і летючий корабель. Звичайно, будь ласка, ось вона казка. Казка про царівну і летючий корабель. Нам дуже потрібний збірник задач. Маріє Петрівно, негайно, хоч плач. Хлопці, спокійно, які ж ви гарячі. Буде вам збірник, є в нас задачі. Маріє Петрівно, нам про Шевченка, про те, як в дячка він відвідував клас. На святі шкільному ми ставимо сценку. Я буду Оксанка, Іванко Тарас. Звичайно, підходьте сюди, до полиці. Тут вибрати можна, ця книжка згодиться. Хлопчик, як гномик маленький в кутку. Чого тобі, любий? Книжку яку? Мені журнали, енциклопедію, де надрукували про велосипеди. Марія Петрівна пішла по драбину і зверху знімає журнали сині. Марія Петрівна й хвилинки не гає. Вона в інтернеті щось довго шукає. І тільки під вечір, як школа вже вмовкла, Марія Петрівна сідає аж мокра, закутує плечі у шар зазвичай, готує і п'є свій улюблений чай.